ікона примінення панського, яку відлук традиції і відлук атрибуції мав намальовувати артиста грецький, уродзений, правдоподобні, в Константинополю в 30-х літах 14-го віку, Теофан Грек, який остаточно вилондовав, можна повідати, на Кримі, потім в Новогроді Великим, де оздобив слинну святиню примінення панського, а потім в Москві. І з тієї ж Москви з нами цикл його слинних ікон, серед яких, напевно, ще виружнє примінення. Виружнє ще з кілька поводів, між іншими для того, що Теофан Грек був чоловіком культури хезихастичної. Хезихазм, то є, власне, та теорія, зв'язана з уйженням через асцетів святлості Божої, о якій тривали спори, власне, в 14 віку в Константинополі. Остаточно Грегош Паламас, такий великий теолог хезихастичний, виграв ті спори, і догматичні вони зостали, принаймні, на Сході затверджені. І Теофан Грек, який був інтелектуалістом свого часу, а не тільки артистом, пробує тим візію приложити на тим конкретну ікону. Відімо, очевидно, той опис, який з нами з Евангелії, коли Христос запровадзе на гуже своїх трьох учнів Петра, Якуба і Яна, і як пише, як з нами з текстів, примінення ще вобіт сніг. То є дивне видаження, бо з однієї сторони Христос не потребує примінення, бо він є завжди той сам. Примінені радше й сам змисли апостолів, які нагле достали таку можливість, чи отримали таку можливість уйження Христуса в тим світлі, в якому ніколи його не бачили. До тих часів він примінив інші речі, він примінив хвороби в здоров'ї, він примінив кілька хлібів в покарм для вілю тисячі осіб. Він примінив якісь вовнешні речі, незауважальні оком. А тут вони са святками примінення ще Христуса, уйження Його в тим світлі, о ктори вальчоно, о те енергії Божі, які дотикає чоловіка. І вони відзом тен сцени, коли Христос розмавя о всім, що мяло і маще видажить Мойжешем, представителем права, і Еліяшем, представителем пророків. І то все ще відбиво на гуже, яка, очевидно, є місцем найближчим, положеним ку небу, і в зв'язку з тим місцем віншості об'явень. Але мало того, за Христусом відіми таку ауреолі, чи самі мандорлі на інших іконах, яка є ясна, їм ближче нас, тим ясніша, а їм ближче Христуса, тим темніша. І то є, власне, дуже цікаве приложення на язик малярський, такі правди догматичні, прийнятий в Костелі Всходнім, що істота Бога є непознавальна для чоловіка ані в тим житті, ані в прийшлим. І то є темність, яка є варункована тим, що створення і створця мушать ще від себе різнити в спосіб істотовий. І артист пробує то приложити на спосіб малярський, натомість те всі проміння, які так енергічні, як завжди у Теофана Грека, вистрілюють, як диби, з постаті Христуса і дотикають апостолів, то са, власне, те енергії Божі, попри які Бог є обецний в світі, ласка, яка діяла в тим світі і в людях. А апостолові вобіц тій цілій ситуації, хоча ж могли уйжити щось такого, але єднак їх кондиція тілесна, їх стан тілесний, перед ними ж є ще сам ружне прийшття, запарті ще Христуса, утечка, або в випадку Яна витривання під кшижем, болесне витривання, вони са ніяко привруцені до гори ногами, вони пробують розмовити, але в засаді не відзом, о чим мовить, і то є та наша для всіх розпознавальна кондиція людська вобіць того, що не тільки нас тільки прираста, а вобіць того, що пробує в нас діяти, а ми, о ілі позволяємо, то теж часами знайдуємося в ситуації дуже для себе трудній, ніяко привроцені до гори ногами, але власне тільки той висілок уйження світла, можна повідати, що має сенс. І Теофан Грек, чоловік дуже свідомий тієї проблематики, в тій іконі своїми незвиклими, міцними, енергічними потягненнями пензля пробує нам дуже енергічно то удоводнити. Як повідало, Христос в засаді ще не примінює, бо він є той сам. Але щоб описати те, що побачили, зарівно евангелісти, як теж і маляжі ікон, пробують вживати таких środків, повідало би ще, невспівмірних, простих. Читаємо той опис, що одіння Христуса стало ще так біле, як жоден фолюшник на землі не здолав вибілити.
Петр мови, поставьмо тут три намети, один для тебе, другий для Мойжеша, третий для Ілліаша. Властиві невідомо для чого і по що мав би ставити ті намети. І артиста теж, маляш ікон, пробуючись зміжитися з тим тематом, теж ужива всіх достępних для себе środków. Ніхто ж кольору, ніхто ж власне такого інтенсивного бардзо малярства, чили того пензля, який показує те енергії ніяко по то, щоб наші очі врешті її побачили. Нікіди пробуючись будувати те мандорлі в той спосіб, щоб вона створювала вокал Христуса таку трудну до читання конструкцію, яка сугерує нам там таємниці, о которой не вємо, але о которой нам Христос в тим моменті хотів би повідати. Так, принаймні, Мельяжові часами ще видає.